Ще вчора вона була там, серед них. Бачила їхні втомлені очі, усмішки, записувала інтерв'ю. Полтавський батальйон небайдужих. Тут, сьогодні, під Донецьком, неподалік аеропорта. Ми всі живемо у єднанні, в сподіваннях про те, що бажаний мир все ж таки наступить на нашій землі. Полтава з новим годом! Саня з Бережнівки, Кобиляцький район. Що полтавцям хочеш побажати? Щоб війни не було. Скільки ви вже тут? Почти що півгода. У снігах, у холоді, в воді, в окопах та бліндажах, під кулями, градами та ураганами наші воїни захищатимуть нас навіть у новорічну ніч. Багато писати не будемо. Самі знаєте, як у нас. Живі, здорові, оборону держим. Не відходя ні на метр без приказу. Україна єдина. Привіт 32-й школі. Я його помню, люблю. І з наступаючими праздниками. Скоро приїду домой, обов'язково повернемося з победою. Ці 14 листів для школярів і учителів, а ще бойовий прапор для полтавського батальйону небайдужих привезли волонтери з фронту. Ось цей скарб, це написано, ну насправді це написано кров'ю, сльозами і усвідомленим болем, вболівання за тих, кого вони захищають. Пишет вам Пазняков Ігор. Я хочу всім вам пожелати, щоб в своїй житті ви ніколи не бачили війни, яку я бачу тут, знаходясь в Донецьку в зоні АТО. І ми обіцяємо, що повернемося домой тільки з перемогою. Передсвяткова поїздка, вона була однією з найскладніших поїздок, які я тільки не пам'ятаю. Ми везли вантаж для селища Піски, для селища Тоненькі і для кіборгів. Уже коли ми поверталися назад, нам повідомили бійці, що загинула команда київських волонтерів, двоє чоловік, які також разом з нами були в тих місцинах. Вони, волонтери, як ніхто відчувають контраст військового та мирного життя. Це різні реальності. Повинно бути так, щоб люди спокійно у своїх таких метушливих передсвяткових клопотах, вони нормально, так як завжди, готувалися до свят. Так повинно бути. Але хочеться просто встати так в мікроавтобусі, в автобусі і сказати: «Ребята, будь ласка, ви повинні робити те, що ви робите, але з новим осмисленням в серці і з новими думками вступати в новий рік. І повинні розуміти, кому ви будете завдячувати своїм мирним, спокійним, метушливим способом життя тут на мирних територіях». Вас вітає 93-я окрема механізована бригада. З подякою Саня, Вано, Сергій, Юра, Вова, Жека, Діма, Ігор, Рустам, Олег, Костя, Сергій, Саня, Іван та Іван Іванович. Тож нехай у найголовнішому тості за святковим столом у кожній родині будуть слова за мир в Україні та за тих, хто нині захищає її майбутнє.